Вы знаете, мои дети, дочери, несмотря на всякие слухи, они живут здесь, в России, в Москве. Та попри це, одна із доньок російського диктатора витрачає мільйони рублів, аби зустрітися із коханим за кордоном. Дочери у мене займаються наукою, образованням, нікуди не лізуть, ні в які там політику, ні в яку, живуть нормальною рядовою життю. Але, зважаючи на прізвище обранця Катерини Тихонової, так і не скажеш. За іронією долі, молодша дочка Путіна побралася із Зеленським. Ігор Зеленський – відомий балетмейстер. Раніше був солістом Маріїнського театру, прем'єром трупи Нью-Йоркського балету, а також запрошеним солістом Королівського балету Великої Британії, «Ла Скала» в Італії та інших світових сцен. Як повідомили видання «Важної історії» та «Шпігель», протягом майже 5 років, з 2016 до 2020, охоронці президента Росії літали до Мюнхена десятки разів, супроводжуючи Тихонову. Іноді вони подорожували з інтервалом лише у кілька днів і, як правило, великими групами людей – від 7 до 10 осіб. Британія, Австрія, Швеція та Італія – у таких країнах зазвичай влаштовували побачення Тихонова та Зеленський. А от німецький Мюнхен і взагалі став другим домом доньки Путіна. Адже останні 6 років Зеленський був керівником Баварського державного балету. Відтак, за 5 років готель для охоронців, які обслуговують Тихонову, бронювали майже 100 разів. На це путінська дочка витрачала мільйони рублів із держскарбниці. Приміром, бронювання готелів у квітні 2018 року для поїздки до Мюнхена коштувало майже 2 мільйони рублів. І таких подорожей було більше 10 на рік. За інформацією розслідувачів, літала Тихонова бізнес-джетом «Гольфстрім G650». Літак належить державній компанії «Російський фонд прямих інвестицій». Можна зробити висновок, що саме так, за словами російського диктатора, виглядає нормальне рядове життя росіян із загоном охоронців та десятками побачень у різних куточках світу. Альона Шевченко спеціально для «Апостроф ТВ».